Почули сирену прожогом в укриття. У Нікополі жителі миттєво реагують на сигнали тривоги, бо вибухи можуть пролунати будь-якої миті і будь-де. Окупанти вже понад два тижні практично щодня гатять по місту з РСЗВ з тимчасово окупованого енергодара. Обстрілюють житлові квартали та цивільну інфраструктуру. Наразі в Нікополі зруйновано та пошкоджено зо 200 приватних будинків. Понівечено кілька десятків багатоповерхівок, 4 навчальні та 4 медзаклади. Але попри постійну небезпеку, місто живе і працює. Комунальники ліквідовують наслідки ворожих атак, жителі продовжують облаштовувати укриття. Функціонує місцевий ринок, а господині роблять закрутки на зиму. Про життя під снарядами окупантів і віру в перемогу України – у наступному матеріалі. Приборкують полум'я, розбирають зруйновані обстрілами будинки, рятують з-під завалів людей. Отам перехвачуйтеся. Нікополь вже понад два тижні потерпає від щоденних обстрілів окупантів. Небезпека тут повсюди, адже до найближчої позиції рашистів лише 4 кілометри. Кожного дня в нас прильоти, то в місто, то в район. І за день прилітає скільки, що ми не успіваємо зразу розібрати. Проходять ДСНСники, проходить поліція, проходить розмінування, а потім ми приступаємо до своєї роботи. Армія агресора гатить по Нікополі з РСЗВ з території тимчасово окупованого енергодара. Тому в місті повітряна тривога лунає не лише через ракетну небезпеку, а й через вірогідні обстріли з градів. Місцеві правила засвоїли. Почули сирену – одразу в укриття. Туалет, аптечка, обігрівачі. Це бомбосховище привели до ладу мешканці багатоповерхівки. Відколи окупанти почали постійно бити по місту, пані Марина спить тут щоночі. Нині тут таке тимчасове помешкання, щоб можна було присісти або прилягти, а взагалі це підвал, де ми зберігали запаси на зиму. Зараз так змінилося, да. Самому молодшому мешканцю нашого сховища 2 місяці було. Облаштовують укриття і в комунальних закладах Нікополя. Вони комфортні, функціональні, з двома виходами. І цілодобово відкриті для всіх, хто хоче перечекати сирену. Подекуди вона лунає у місті по 10 годин щодня. Як ви бачите, в цьому укритті може одночасно перебувати близько 100 осіб. Місцевою владою було забезпечено вода, місце для відпочинку, система протипожежної сигналізації. У Нікополі зо 200 таких укриттів. Спочатку повномасштабного російського вторгнення люди та влада згуртувалися і разом перетворили старі підвали на безпечні місця. Але не лише цим зайняті місцеві. Попри обстріли, місто намагається жити нормальним життям. Комунальники латають дороги, відновлюють порвані комунікації, ремонтують потрощені ворожими снарядами будинки. Працює місцевий ринок. Беруть на консервацію, беруть веники на консервацію, укроп сухий, хрен спроси на консервацію, ну, огурці, помідори беруть, люди консервують. Так що, да, люди щось собі заготовлюють, 10. Від початку війни цілодобово працюють і правоохоронці. Кажуть, місцеві одразу згуртувались і прийшли запропонувати свою допомогу в охороні порядку. Початку введення комендантської години виявила така була кількість населення, велике населення, вони добровільно самоорганізувалися, прийшли в поліцію для допомоги поліцейським щодо комендантських патрулів. Тобто один поліцейський, з ним 3-4 цивільних, які патрулюють. У міськраді розповідають, перші масовані обстріли стали для людей жахіттям, і вони почали виїжджати. Місто залишали до 500 місцевих на день. Зараз ситуація потроху стабілізується. Проте рятувальники радять не нехтуватиме сигналами тривоги і запам'ятати кілька правил, якщо опинились під завалами. Зібратися і намагатися подати сигнал. І пам'ятайте, що при проведенні рятувальних робіт рятувальники кожні 10 хвилин переходять в режим повної тиші для того, щоб почути навіть найменші звуки. Наразі в Нікополі пошкоджені 23 об'єкти інфраструктури, багато приватних будинків та багато поверхівок. Але критична інфраструктура працює. Поступово відновлюють роботи обстріляні промислові підприємства. У лікарнях приймають пацієнтів, а бізнес знаходить можливості для наповнення бюджету. Повертаються додому й нікопольчани. Місто ми не кинемо, воно наше. Ми тут будинок свій збудували. Ну як? Собака в нас, вівчарка. Ну як? Ми собаку не кинемо. Ну як? Це все своє, все рідне. Хотілося б миру. Кожного ранку молимося за мир. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».